У Виноградові до Дня захисника та захисниці України відбувся молебень «Молитва за мир». Біля статуї Пресвятої Богородиці зібралися представники влади та громадськості, депутатський корпус, керівники установ, організацій, силових структур, військовослужбовці, духовенство та учнівська молодь. Світильничий золотий, радуйся, славу православне все чесно, радуйся, Марія, Мати Христа Бога, духовенство відслужило молебень за Україну, захисників та захисниць. Праздник Покрова Богородиці, ми є зібрані і благаємо її як заступницю. Ту, яка 13 століть тому розпростерла свій материнський омофор у Влахерні і також захистила від війни, від загибелі. Зберегла життя. Хвилиною мовчання було вшановано пам'ять загиблих захисників і захисниць, які стали янголами-охоронцями України. На честь захисників та для усіх присутніх із вокальними номерами виступили студентка Київської муніципальної академії музики імені Глієра Виноградівка Діана Гурова та вокальний ансамбль студії мистецтв «New Art» виконали вокальні твори. Хата ластівками над стріхою, а туман вдовиною втіхою. Нашим захисникам, сміливим та найкращим хлопцям та дівчатам у такий день бажали міцного здоров'я, сил та наснаги і якнайшвидшої перемоги та повернення додому. Їх нехай ангели бережуть своїми крилами і живими повернуть до нас їх додому. Уклінно їм дякуємо за все. І жінкам, і дівчатам, і захисникам, і з тим, і всім, хто боронить нашу країну. Як лелеки повертаються до нас, от яка зранена земля, і вони нехай повернуться. А зранену нашу країну відбудуємо. Дай Боже всім здоров'я. Бажаю їм, щоб вони знали, що ми їх підтримуємо, ми за них переживаємо, ми за них молимося. Нехай їм Бог допомагає. Щоб війна скоро закінчилася, щоб все було добре, щоб вони живими повернулися додому.